Назарій Яремчук почав співати ще змалку, оскільки народився у сім'ї музикантів. Проте своє життя хотів він пов'язати зовсім з інакшою професією. Але за велінням долі і спеціальністю географа юний Назарій усе своє подальше життя присвятив пісні. Завжди він так казав: я кращий співак серед географів і кращий географ серед співаків. У нього душа співала, і він своєю душею відспівав всі ті популярні пісні, які прийняв народ. Постать Назарія така, що його пісні, його талант актуальним є і сьогодні. І ми продовжуємо ту започатковану 13 років тому справу. І сьогодні цей фестиваль розширює кордони, адже беруть в ньому участь не тільки чернівчани, а й наші сусіди, наші гості. Фестиваль імені Назарія Яремчука вперше відбувся у 1997 році. З того часу його популярність значно зросла. Якщо колись у ньому брали участь тільки ресторанні оркестри, то зараз охочих виступити значно більше. Цього року була велика кількість бажаючих, що, можливо, вже і всіх не можна було навіть помістити таку трьохгодинну програму. Це приємно, я ще думаю. Думаю, що пісні Назарія ніколи не втратять свою значимість. Вже наступного року буковинському Соловію виповнилося б 60. До дня святкування особливої дати організатори планують провести цілу низку заходів. Крім того, можливо, навіть відзначать Назарія Яремчука орденом Героя України. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці.